сири, питний мед, одяг та аксесуари від українських дизайнерів. На Контрактовій площі стартував великий подільський ярмарок. Це як хендмейд-продукція, дуже милі іграшки, аксесуари різноманітні. Так само це і одяг, і навіть у нас є взуття дитяче ручної роботи. Сумки, аксесуари, просто безліч продукції. Що ще особливого, це наша алея майстер-класів, яка знаходиться у сквері Сагайдачного. Тобто можна не лише подивитися, спробувати виготовити якусь унікальну річ уже власноруч. Піду дивитися на одяг та аксесуари. Подивилась на ваші вишиванки, звичайно, дивують. Ручна робота? Ні, машинна вишивка в нас, вишиває Полтава народний бутік. Льон у нас дуже качественний йде, вишивки також дуже багато. Подивіться, який красивий рукав. Неймовірно. Дерево життя, от дивіться. Ага, по символам, так? Да, тобто? По символах також. У нас розробляється, дизайнер сам малює рисунки. Тож скільки така коштує? 1500-1800 – це середня длина. 470, так? 470 гривень плечечка для дівчаток. А до суконь треба ж прикраси. Це павутинка з натуральним камінням. В кожній від 2 до 6 видів натурального каміння. Наприклад, класичне чорне плаття у дівчини, мінімалістичне, нічого не треба, і одна така прикраса, і образ вже цілісний є. І ціна за таку красу – 450 гривень. А ще я дуже великий фанат капелюшків. І подивіться на ці капелюшки. Це катастрофа, тут можна пропасти. Скільки можна придбати у вас капелюх? Натуральна соломка пшениці від 350 і пальмова соломка від 400. Міряємо. І що? Ось так. Ну що? Буду я замість пугала ворон лякати чи не буду? Слухайте, вона така зручна. Але ж тут не тільки одяг представляють. Перевозовуюсь до їжі. Є ярмарок сирів, які теж представлені різноманітні виробники. Дві лінійки сирів. Сир качото, італійська лінійка сирів. І сир халумі для гриля. Халумі, помідори, італійські крабри. Супер! Адже дуже відчувається присмак спецій. І коштує така смакота 250 гривень. Це з пажитником. Пажитник – це звак, який додає смак горіха. Ти їси ніби горіх з присмаком сиру, не навпаки. Це неймовірний смак. Але чи буде так само смачно далі? То ми представляємо сирочки з буйволиного молока. Є в нас сирочки 7 місяців витримки і по 5 місяців. Ох, який смак цікавий. Бо ну дуже терпкий. І коштує аж 750 гривень. Молоденький сир, коротше, називається квітка. Він передає смак квітів. У мене відчуття, що я десь в полі. Це нереально смачно. Це так. Сирів на сіні. Я реально відчуваю сіно. Але як треба, ніби як після смак такий, от як ніби як шафран якийсь додали, тільки тут сіно. Тож якщо ви не встигли його скуштувати на цих вихідних, не переживайте. Великий подільський ярмарок чекає вас ще влітку, а також на початку осені.